і на всіх нас. Усе заради дітей. Відтепер у Голубих озерах молоде покоління долучатимуть до слова Господнього. Уроки духовності тут проводитимуть два рази на тиждень. Ми будемо проводити заняття з дітьми. Звичайно, тут діти будуть приїжджати, будуть другі приїжджати, але якусь частичку, я думаю, що вони почерпнуть від цієї доброї справи. Кожен день не зможе одна та сама людина приїжджати сюди, буду назначати якісь священників, які б цим займалися. Два роки на неділю, так думаю. На перших порах, а там, як Бог благословить. Аби дітям допомагали не лише словом, а й ділом, турбуються в райдержадміністрації. Голова РДА Олег Несен заради дитячого щастя згуртував усі силові структури. Щотижня знатні керівники відвідують мешканців табору. Щоденно біля діток хтось є, який заїжджає, провідує. Хтось привезе морозиво, хтось привезе сік, хтось привезе овочі, фрукти. Тобто дітки сьогодні наділені увагою. Хтось з підприємців нам зобов'язався пошив матраси, хтось закупив постільну білизну і таке все інше. Тобто от таким чином ми працюємо, поки якоїсь відмови такої ні від кого ми не чули. Навпаки, всі відгукнулися, всі йдуть охоче з радістю допомогти, підтримати як сьогоднішню владу, так і відповідно тих діток, які сьогодні в якійсь мірі обділені батьківською увагою. Благодійною допомогою щиро тішиться не лише керівництво районної державної адміністрації. У виграші діти, котрі власний відпочинок у таборі, кажуть, не забудуть ніколи. То вам подобається взагалі тут відпочивати? Да. Да. А чим ви тут займаєтесь взагалі? Ми тут граємо, танцюємо. Ми тут приїжджають, на конях катають нас. Все ходимо на Олімпійські ігри. І на озеро ходимо. А наступного року ви сюди знову захочете приїхати? Звісно. Табір. Скільки слів асоціюється з цими словами. Нема у футболістів із забитими голами. Відпочинок, сонце і вода. Табір ми ж любимо. Правда? Табір – це далека дорога, незламана путь, де до відпочинку усіх нас ведуть. Путівка до друзів, незламної волі, путівка до щастя, добра і любові. Тут нас об'єднали найкраще вважати, яким уночі не даємо ми спати. Табір ніколи не забуду я, бо це моя друга сім'я. Оксана Чушкіна, Нікіта Музика, ВІП Новини. Новий сезон з новими завданнями. 24 липня хмельницька футбольна команда «Динамо» зіграє перший матч нового чемпіонату України у другій лізі. Перша гра пройде на виїзді в Ілічівську з місцевим «Бастіоном». За кілька днів до зустрічі команда провела відкрите тренування. Про завдання та проблеми клубу журналістами говорив директор ФК «Динамо» Валерій Крухан. За його словами, команду у міжсезоні залишили основний нападник Сергій Дідковський і ветеран клубу Віталій Балицький. Дідковський Сергій, наш основний бомбардир, він вже в віці, попросився, ми його відпустили в Казахстан, щоб на старість заробив трошки грошей. Балицьким Віталіком, в нього вже вік такий, що ми не стали продовжувати контракт. Солоненка ми віддали в Оболонь, за рік ми підготували гравця до прем'єр-ігри, це теж є показник нашої роботи. Власне, з Оболоні укладено договір про співпрацю на правах фарм-клубу. На заміну Соломенку з Києва у Хмельницький переїхали три молоді футболісти, ще двоє новачків з ФК Львова. Будемо ставити ставку на молодь, щоб вона прогресувала, вчилася грати, показувала гарний рівень. Ми ставимо ставку на молодих, своїх. У нас сьогодні 90% місцевих футболістів грає. Минулий сезон «Динамо» завершило на п'ятому місці у своїй групі. Вище лише команди з більшим бюджетом. Власне, що стосується фінансування, то Валерій Крохан зазначив, з цим у команді усе стабільно. Хоча днями на сайті Хмельницької міської ради з'явився відкритий лист, якому футболісти клубу просять підприємців допомогти з коштами. Ми стараємося, щоб хлопці мали форму, нові м'ячі, харчувалися. І гарне поле для тренувань, одно, друге поле є іскусственне, гарний автобус. І робимо все для того, щоб хотілося б, да, щоб було краще. Ну, це, порахуйте, це друга ліга, і треба підвищуватись в класі, доказувати своєю майстерності, і тоді буде і гарніше фінансування. У новому сезоні перед клубом поставлено завдання зайняти якомога вищу позицію у своїй групі, а також яскравою грою повернути вболівальників на стадіон. Не забувають у команді і мовить про найбажаніше – підвищення у класі. Втілення цього у реальність пов'язують з новим головою Федерації футболу області, відомим у минулому українським арбітром Ігорем Хибліним. Власне, завдяки його зусиллям і було відновлено співпрацю з Київською Оболонью.
А з виходом у першу лігу у команді сподівається на появу спонсорів, заповнення стадіону вболівальниками, а також народження зірок хмельницького футболу рівня прем'єр-ліги України. Ми будемо приймати в другому етапі Кубка України команду «Чорноморець» Одеса. На що я і запрошую зарані на цю гру вболівальників. Приїхайте, підтримуйте нашу рідну команду. Богдан Любиченко, Олександр Учук, ВІП новини. Для важких хворих у міській здравниці запрацювала дивопалата. Необхідність існування такого кабінету визріла давно. А от тільки питання його розташування залишалось відкритим. Та разом із реконструкцією приймального відділення з'явилася палата протишокової терапії, на оснащення якої було витрачено 50 тисяч залучених коштів. Чому виникає шок? Це неефективність серцевої діяльності. Якщо в нормі в людини тиск 120 на 70, він падає до 90, до 80 мм ртутного стопа, це вже неефективне забезпечення головного мозку, неефективне забезпечення всіх органів, які забезпечують діяльність організму. Тому ми необхідно в першу чергу підняти цей тиск за рахунок введення рідини в організм. От системи готові. Ми можемо, тільки приступив, повніше привезти хворого, через поріг цієї палати зразу підключається крапельниця і вводяться всі необхідні медикаменти, яких вимагає стан хворого. Дефібрилятор, кисневий генератор та пульсометр не стоять без діла, адже близько 85% хворих потрапляють до лікарні в кареті швидкої допомоги. Кожної доби сучасна техніка та медикаменти стають при нагоді одному-двом хворим, яких по червоній лінії одразу направляють до кабінету. Сюди поступають люди, які необхідно надавати вже після того, як вони приступили в поріг лікарні, медичну допомогу. Реанімація знаходиться на третьому поверсі, кардіореанімація теж на третьому поверсі. Неврологічне відділення палати синотерапії на четвертому поверсі. Ми сюди завезли, підключили крапельницю, більш-менш стабілізували стан хворого, і тільки після цього йде і обстеження хворого, хто сюди попадає. Це, як правило, хворі, в яких неефективна серцева діяльність, хворі в стані і алкогольного сп'яніння, і політравма, і хворі шлунково-кишковими кровотечами. Саме в палаті протишокової терапії є можливість надавати допомогу в повному об'ємі. Та на цьому процес покращення умов перебування хворих не припиняється, адже бажання в лікарів є, а це вже значить немало. Катерина Павлюк, Нікіта Музика, ВІП новини. Підприємству на роботу потрібні комбайнери. Заробітна плата висока. Довідки за телефонами 63 10 12 71 51 91. Страхова компанія «Універсальна» запрошує до співпраці всіх бажаючих. Навчання, гнучкий графік роботи.